питьевой воде нельзя ничего нормировать из токсичных соединений. Вода должна быть абсолютно безопасной, должно быть полное отсутствие всего. Ми переконались, водоканали не в змозі повністю очистити нашу воду. В ній є бруд, іржа, черв'яки, небезпечні спори плісняви, отрута загиблих синьо-зелених водоростей. Але як себе убезпечити? Невже слід перекрити кран на кухні? Чи таку комунальну воду все ж таки можна очистити? Фільтрація, кип'ятіння, обробка сріблом. Спробуємо розібратись, чи допоможуть нам ці засоби очищення зробити нашу воду питною. В магазинах продаються десятки фільтрів. Та як серед такого розмаїття обрати найкращий? Чи дійсно вони в змозі очистити воду? І чи раптом не виявиться відфільтрована вода отрутою? Прості за конструкцією, дешеві, а тому популярні серед українців так звані фільтри-глечики. Їх іще називають швидкою допомогою. Такий фільтр не зупинить нітрати, не врятує від токсичних міксоміцетів та діоксину, втім, як і від більшості інфекцій та вірусів. Водогінну воду може очистити лише від хлору та деяких металів, а також пом'якшити через зменшення вмісту солей. Однак є у цьому фільтрі дещо таке, що здатне перетворити пластмасовий глечик на зброю масового знищення. Найпростіший побутовий вугільний фільтр. Його виробники обіцяють 350 літрів очищеної води без заміни ось цієї касети. Для сім'ї із 4 чоловік цього має вистачити приблизно на місяць. Але уявіть таку ситуацію. Ви купили новий вугільний фільтр і пропустили крізь нього 1-2 склянки води. Глечик залишаємо на столі і на місяць у відпустку. Ніхто не потребує відпустки більше за людину, яка щойно з неї повернулася. І все ж приємно приїхати додому і випити склянку холодної відфільтрованої води. Адже, пам'ятаєте, фільтр у нас майже новий. І все ж, про всяк випадок, варто перевірити, чи здатен цей фільтр очищувати воду після місяцю перерви. Неймовірно, але вода стала втричі бруднішою. А всередині фільтру, на вугіллі, ми знайшли суцільний зоопарк бактерій та зарості мікроводоростей. І це у фільтрі, який ще не використав і частину свого ресурсу. Через сутки, максимум двоє, там з'являються колонії мікроорганізмів, які самі по собі нам безвредні, але продукти їх життєдіяльності супертоксичні. На відміну від фільтрів, кип'ятіння – найдоступніший спосіб знезараження води. Процес, який з дитинства бачив кожен, не такий вже й простий і безпечний. Бо внаслідок цього у воді з'являються отруйні речовини. У річній воді є так звані органічні речовини, наприклад, рештки рослин та риб. Самі по собі вони для нас не шкідливі. Але якщо таку воду з органічними сполуками прогнати крізь систему очистки водоканалу, де її наситять хлором, по трубах у нашій оселі потече вода із хлором і цими органічними речовинами, бо від них неможливо повністю очистити воду. Найстрашніше відбувається далі. Коли ви, приміром, кип'ятите воду для чаю, молекула хлору поєднується із цими речовинами і утворюється надзвичайно потужна отрута. Вчені називають її хлорорганікою. А що відбувається з організмом людини, яка щоденно п'є кип'ячену воду із цими небезпечними сполуками? Ми відважились побачити це експериментальним шляхом. Це Павло. Йому 22 роки. І на наше прохання хлопець погодився сумлінно пити виключно кип'ячену воду з водогону. Чому так? Адже якщо він кип'ятитиме, наприклад, артезіанську або відфільтровану воду, ніяка хлорорганіка йому не загрожуватиме. Павло має гарне самопочуття. Жодних суттєвих відхилень у стані здоров'я. Рівно через тиждень разом із лікарями ми дослідимо його організм. Я п'ю кипяченую воду практически постоянно. Я думаю, що вряд ли вона приносить вред какой-то моєму здоров'ю. Но все-таки интересно пройти експеримент. Експеримент розпочато. Через кілька днів хлопець почав жалітися на смак кип'яченої води. Каже, на силу ковтає. Хоча спрага навпаки посилилась. Дуже надоїла така вода. Вкус кажеться отвратительним. Крім огиди до кип'яченої води, жодних змін у собі Павло не помічає. Та дочекаємось кінця експерименту.
наші науковці передбачають далеко не райдужний стан здоров'я піддосвідного. Міняється формула крові радикально. І якщо ви в цей момент здадите аналіз крові, і вам врач посмотрить на соотношення лейкоцитів і еритроцитів, скаже, у вас тяжелі форми отравлення. Тільки дуже тривале кип'ятіння гарантує незаражену воду та загибель усіх небезпечних спір, бактерій та вірусів. Але чи цілком безпечною буде така вода? Нагадаємо, існує думка, що після кип'ятіння вода з водогону стає токсичною. Тиждень наш доброволець Павло перевіряв на собі вплив кип'яченої води з крану. Іноді дозволяв собі чай. Павло зізнався, смак кип'яченої води вже не переносить. На щастя, експеримент добіг кінця. Сьогодні Павла обстежать лікарі. Еритроцити настільки в жутких знаходяться мікстах. Возможно, здесь есть проблема с неправильным водным рационом. Дивіться, так виглядають еритроцити здорової людини. Неймовірно, але у здорового 22-річного хлопця майже усі еритроцити склеєні. У так звані монетні стовпчики перетворюються кров'яні тільця людини, до організму якої потрапила отрута. Це відбувається з кожним із нас, коли ми вживаємо алкоголь. Здатність еритроцитів переносити кисень зменшена в половину. А це означає, що кожен орган хлопця не отримує життєдайний кисень і не може нормально працювати. То, що я бачив на гемосканіруванні, мене поразило. Навіть не віриться, що кип'яченої води таке може бути. Такі зміни у складі крові викликав не стільки хлор, скільки його сполуки. Теорія підтвердилася. Воду з-під крану кип'ятити не можна. Вона стає отруйною. Коли падає дощ, з поверхні землі змиваються увесь бруд і токсичні речовини, і таким бульйоном просочуються вглиб. Ось чому ґрунтові води найбрудніші. Саме вони і є у наших неглибоких колодязях. Далі вода фільтрується самою землею, а тому найглибші артезіанські води вважаються найчистішими. Підземні води протікають через огромну вот эту толщу. Для них эта толща – это самый лучший фильтр. Человечество не придумало лучших фильтров. Для того, щоб з'ясувати, яким чином фільтр зворотнього осмосу так добре очищує воду, треба його розібрати. Це перший фільтр, це другий фільтр і нарешті є фільтр третій. Однак серце будь-якого фільтру зворотнього осмосу – це мембрана. Вона розташована ось тут. Спробуємо її зараз дістати. Ось це і є мембрана. Вона скручена. Після мембрани вода потрапляє у цей загадковий циліндр, але він не розбирається. Доведеться різати. Отже, фільтр зворотнього осмосу складається з попередніх картриджів, мембрани та кінцевого вугільного фільтру. Крім того, до фільтру входить бачок, де накопичується очищена вода. Перші три можна обрати залежно від хімічного складу води вашої місцевості. Одні картриджі очищують від заліза, інші – від хлору. Є і такі, що від іржі та водоростей. Це попередня очистка. Вона потрібна для того, щоб мембрана не засмічувалась. Під потужним мікроскопом у мембрані помітні численні отвори. Кожен розміром з молекулу води. Таким чином вода крізь неї проходить, а решта – ні. Чистота води залежить від розміру отворів. Але є у мембранного фільтру і інша, більш підступна особливість. Молекули хлору мембрану розрушають. І постепенно діаметр пор від воздействия хлору увеличується. І ця мембрана починає пропускати молекули все більшого розміру. Якщо мембрана зруйнована хлором, фільтр перестане очищувати. А ви про це і не дізнаєтеся. Тому водопровідну воду не можна пропускати крізь мембранний фільтр без попередньої очистки від хлору. Тоді вода буде ідеально чистою. Але чому наш науковий консультант не радить її пити? Це вода суто технічна. В природі чистих вод взагалі не буває. Людський організм не звик до такої чистої води. Її називають фізіологічно неповноцінною. Нам потрібні усі мікроелементи, які є у природній воді. Після мембранного фільтру їх не залишається.